Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, 26 квітня. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Перше інформаційне табло для виміру швидкості руху транспорту, який в'їжджає Хмельницький, встановили в мікрорайоні Ружична на Кам'янецькій, поблизу магазина «Хмельничанка». Це пристрій, який інформує про швидкість руху автомобілів, які в'їжджають в місто, розповідає старший інспектор патрульної поліції області Роман Мартинюк. Та додає, на трасі М-12 від початку року зафіксували майже 2000 правопорушень в сфері перевищення швидкості. 12 з цих перевищень було понад 50 км за годину. Уночі, повідомляє старший інспектор патрульної поліції області Роман Мартинюк, в Хмельницькому патрульні виявили 4 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. За словами інспектора патрульної поліції, люди не травмувалися. На обох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, поліцейські вночі не фіксували аварій та нетверезих за кермом. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 29 випадків. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 35 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 11 дітей. 6 хлопчиків та 5 дівчаток. Із найбільшою вагою 4 кг 100 грамів народився хлопчик, з найменшою 2 кг 900 грамів – дівчинка. Кордони районів Хмельниччини формуватимуться відповідно до територій створених об'єднаних територіальних громад. Про це повідомив консультант Центрального офісу реформи при Міністерстві регіонів України Юрій Ганущак під час круглого столу зміни в адміністративно-територіальному устрою у Хмельницькому. Спочатку робиться громади, і по їх межах проходять райони. Не по межах нинішніх районів, а саме по межах громадах. Ну, як правило, воно буде по межах районах, але є винятки. Є винятки. Але, звичайно, що карти робляться вже. Тому що ми вже знаємо, як мають виглядати громади. Райони – це… За його словами, зараз розглядається питання про переформатування 3 районів – Кам'янець-Подільського, Хмельницького та Шепетівського. Є критерії щодо районів. Найменше – це 150 тисяч населення. Вони обов'язково створюються на базі великих міст, міста понад 50 тисяч. Мають бути, ну, перш за все, історична тяглість. Крім цього, має бути достатня кількість адміністративних приміщень для того, щоб відповідні органи розмістити. Також ми передбачаємо, що будуть 3 районні держадміністрації, тому що нам потрібні органи загальної компетенції, які координують діяльність оцих якраз територіальних органів виконавчої влади. Юрій Ганущак додає, розпочати роботу виконавчі органи влади в адміністративно-територіальних одиницях районного рівня планують з 1 січня 2021 року. Сьогодні в Летичі відкривають пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив заступник Летичівського селищного голови Анатолій Мазурков. За його словами, вартість проєкту становить 169 тисяч гривень. На захід запрошені ліквідатори аварії. З Летичівського району їх було 100, наразі живих залишився 61. На відкриття пам'ятника завітає і наша знімальна група, тож подробиці дивіться в наступних випусках новин. Доступність фестивалю «Республіка» для людей з інвалідністю. Такий проект стартував у Хмельницькому. Його автори мають на меті зібрати благодійні кошти на закупівлю та встановлення на території проведення фесту платформ, пандусів, біотуалетів та душових кабінок для людей з інвалідністю. Про це каже організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. Ми побачили, що коли вони приїжджають на фестиваль, вони не бачать сцени, тому що коли люди стоять, а людина не візку, вона може бачити тільки спину. І минулого року ми поставили платформи для них, ми робимо і що ми будемо робити. Ми зробимо знову ж такі платформи для людей на візках, привеземо біотуалети, також хочемо довести душеві, зробити доїзд. Наша задача – зробити доступним фестиваль і показати місту, що є люди, які не можуть, наприклад, просуватись без візків. За словами Андрія Зоїна, кожен, хто долучиться до допомоги, стає співучасником проєкту. Таких благодійників наразі є вже 6. На думку голови громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктора Кучера, такі заходи стирають перепони між здоровими людьми та людьми з захворюваннями опорно-рухового апарату. Дуже часто в нашому суспільстві ще буває так, що люди стороняться людей з інвалідністю, вважаючи, що це щось, якийсь інший світ, і тому
між нами і нормальними здоровими людьми виникає якийсь теж такий бар'єр. Доступність на фестиваль – це типу, як один із перших кроків для того, щоб ці бар'єри були стерті і більшість людей з інвалідністю зможе відвідувати подобного роду заходи. Зараз на каналі «Поділля Центр» продовжується ранкова програма, а ми з вами зустрінемося о 8-й годині.